Іран допомагав Хамас розробити план комбінованої атаки на Ізраїль за Wall Street Journal. Минулого понеділка в Бейруті Іран дав зелене світло на проведення операції, стверджує видання. У той же час Іран заявив, це неправда і провокація. Представництво Ірану при організації Об'єднаних Націй відкинуло звинувачення у свою сторону і стверджують, що не брали участі у плануванні нападу бойовиків Хамас на Ізраїль. Ми рішуче виступаємо на підтримку Палестини, однак ми не беремо участі в заходах Палестини у відповідь, оскільки ці рішення приймаються виключно самою Палестиною, заявили в представництві. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.